Майже 3000 одиниць забороненого Мінськими угодами озброєння розташовані біля лінії розмежування на Донбасі. Таку статистику за 2018 рік оприлюднила спеціальна моніторингова місія ОБСЄ в Україні. За даними спецмісії, не було жодного дня, коли бойовики не порушували режиму припинення вогню. А це, на думку спостерігачів СММ ОБСЄ, призводить до ескалації конфлікту. Показники обстрілів в різні дні варіюються від тризначних чисел до чотиризначних. Більшість порушень режиму припинення вогню ми фіксуємо в Донецькій області. Ми знаємо про те, що це можливо дотримуватись тиші. Ми знаємо, що в минулому видавалися відповідні накази, в основному вони виконувалися. Зараз те, що ми бачимо на місцях, режим тиші не дотримується.